Відкрита трибуна. Як ви ставитеся до того, що жінки працюють у шахтах? Отрицати. Ну куди це годиться? Жінки створені для любви, а не в шахті робити. Спокійно. Це особиста справа кожної людини. Є жінки, які вибирають для себе легку роботу, є жінки, які бажають бути незалежними і йдуть на роботу, яку вважають традиційно чоловічою. Нічого поганого в цьому немає. Ну, це повне неподобство. Це не жіноча робота. Я отношусь отрицательно. Я полагаю, что это вредит здоровью женщины. Это очень тяжелый и вредный труд. Отрицательно. Ну, если надо зарабатывать деньги, а выбора никакого немає, так и работают, наверное, поэтому в шахтах. А что остается работать? Відкрита трибуна.